Причепурене маля тато людям вихваля. Спить тендітна наша ляля, з неї вийде гарна краля. Раптом гуркіт, гомін, рев. Що це? Африканський лев? Чи пробігли 100 корів? Чи то дядько захропів? Розлетілися ромашки, причаїлися комашки, а матуся з татусем розгубились більш за все. Що за галас? Що за звук? Не волання і не стук. Не прокинеться малюк, а малеча